Доброго вечора. Я хочу запросити вас на півгодинну програму прямим текстом «Бліц», на півгодинну розмову з нашим гостем, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрій Михальчишин. В нашій студії я вас вітаю, Юрій. Добрий вечір, Остапе. Запрошую на півгодини поговорити, як то кажуть, про життя і про все те злободенне. Хочу розпочати я, напевно, з не дуже серйозного, але доводиться. Серйозно. Так, на який округ? Я солдат партії. У нас остаточне рішення питання відбудеться на партійному з'їзді. Тобто, на початку липня 2012 року. Тобто, швидше, ніж липень, фактично, жодна достовірна офіційна інформація не з'явиться. Якщо говорити відповідно до наших партійних норм і до статутного положення. А не запізно? Я гадаю, що фактичне визначення відбудеться раніше, але формальне остаточне закріплення не раніше липня місяця цього року. А от мене цікавить ваша думка, бо я мав таку можливість і приємність рівно тиждень тому з вашою колегою по партії власне розмовляти з Іриною Фаріон, і вона дуже гарно відповіла на це питання. Я сподіваюся таку саму відповідь від вас почути. Я її запитував стосовно єдиного кандидата, бо це така знову мантра, така, що от має бути єдиний кандидат. Він має бути єдиний від всіх політичних сил і так далі, так далі. Реально, от ваша, Юрію, ставка. Буде єдиний кандидат від коду, як єдиний, чи все-таки не зможуть вони домовитися? При цьому, даючи відповідь на ваше запитання, не треба забувати, що код, як колись широке об'єднання, нині фактично трансформований у таку потужну платформу трьох основних партій, дві з яких між собою вже розпочали процес фактичного злиття для виборів. Йдеться про Фронт змін і Батьківщину. Менші партії в сателітарному форматі до них долучаються. Йдеться ще про чотири партії, таких Народний рух України, ПРП, Народна самооборона, За Україну. А Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає окремою колоною. І тому, коли ми говоримо про код, то відтепер треба мати на увазі, по суті, дві однакові суб'єктні його складові. Це є Фронт змін плюс Батьківщина і союзники, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». А решта? Решта, очевидно, будуть долучатися до того об'єднання, яке пропонує Фронт змін і Батьківщина. А решта про це знає? Думаю, що час вже їм був дізнатися. Тому що вони є активні учасники цього процесу, наскільки я розумію, на загальноукраїнському рівні. От те, що в регіонах про це чомусь дізнаються в останнім, це, мені здається, неправильно. Бо ми багато, я, зокрема, багато висвітлюю ці всі події з кодом, бо є таке нормальне співчуття до цього процесу, в принципі, дуже бажаного процесу, коли дійсно різні політичні сили можуть домовлятися, можуть сідати. Це якби конструктивний дійсно політичний процес. Чи можна все-таки казати, що станом на зараз якби виглядає так, що, грубо кажучи, три політичні сили, які ви назвали, це Фронт змін плюс Батьківщина, і ваша політична сила, це фактично це і будуть їхні кандидати від об'єднаної позиції. Іншим нема на що претендувати. Це тобто, треба прямо сказати, щоб ці інші не грали варіата і на осліп не провадили свою діяльність. У цьому форматі, про який ми говоримо сьогодні, залишається місце для тих партій, що співпрацюють із Фронтом змін і Батьківщиною. Вони, очевидно, це роблять на основі якихось своїх домовленостей. І, очевидно, ці домовленості теж будуть озвучені. Чим швидше вони будуть озвучені, тим краще. Але це, очевидно, запитання не до «Свободи». «Свобода» не бере участі у цьому процесі, скажімо, такого сателітарного вливання у Фронт змін і Батьківщину, тому що ми чітко декларуємо, що прагнемо апелювати до підтримки націоналістичного виборця. Націоналістичний виборець потребує нашої програми захисту українців. Велика частина її положень, до речі, вже продубльована у програмі об'єднаної опозиції. Йдеться і про люстрацію, і про націоналізацію стратегічних підприємств, і про необхідність запровадження прямого народовладдя, тобто виборність суддів, виборність голів обласних державних адміністрацій тощо. Тобто велика частина нашої програмної платформи, велика частина наших концептуальних напрацювань за останні 5-7 років сьогодні фактично вже входять у порядок денний об'єднаної опозиції. Ми з цього тільки тішимося, адже не претендуючи на копірайт чи на авторське право, ми свідомі того, що велика частина наших ідей робиться надбанням широких кіл українського суспільства, і на це існує запит. Тобто велика кількість українців, налаштованих опозиційно до влади, прагнуть сьогодні втілення наших ідей. Це позитивно. А в коді є така думка? Вона, в принципі, звучала і в цій програмі також, і вона фактично вже констатована є, що фактично за Батьківщину, тобто Фронт змін, Батьківщина і Свобода, 12 округів поділили на трьох, тобто кожному дісталося по 4 округи за певним квотно-рейтинговим принципом, який, до речі, має право на існування, безумовно. І все, і це треба просто подати як доконаний факт, щоб інші собі апетити свої не поміряли. Слід було би справді це визнати і фундаментальним чином оприлюднити. Не можете. Але на сьогоднішній день, якщо ми свідомі того, що такої домовленості не існує, тому що я би сьогодні її оприлюднив з радістю,
оскільки це вже на часі було би мати підготовлений формат участі у виборах єдиної опозиції, то я сьогодні з певністю можу сказати, що «Свобода» не знає, які саме округи припадають на нашу квоту. Якби ми знали, ми могли б говорити про те, що домовленості завершені, так? Якщо ми цього не можемо озвучити, а ми щиро свідомо прагнемо це зробити, це означає, що таких домовленостей просто ще не досягнуто. А можна дійсно так з ваших уст представника однієї з найсильніших розбудованих політичних сил в нашому регіоні, от просто сказати на адресу отих маленьких партій. Я їх називаю печаточні партії. Це партії, які мають 0,2%, мають печатку, мають 10 членів там, адептів, як я їх називаю, але зато вони мають своїх кандидатів на всі 12 округи, вони б накривали собою всі округи і так далі. Чи не пора їм сказати, шановні друзі, вас 0,2, отам і залишається. Я гадаю, до тут побачення. Ми, не вдаючись у подробиці, не переходячи на персоналі, мали б зробити певне узагальнення. Це насправді є відгумін і рудимент політики Галицької 90-х років. Так. Коли достатньо було голосно щось прокричати з трибуни, позмагатися в тому, хто голосніше скаже «Слава Україні», хто різкіше і негативніше висловиться на адресу чинної влади. Вона і тоді не влаштовувала галичан, не влаштовує сьогодні, щоправда, як бачимо, зовсім з різних причин. Ну так, але врешті-решт це дійти до висновку, що ті часи минули, і на сьогоднішній день починалася реальна політика. Не віртуальна, не якась така бутафорна. На сьогоднішній день важливо буде усвідомити, хто скільки людей здатен вивести на вулиці, хто здатен запропонувати адекватну програму виходу України з кризи, хто здатен запропонувати алгоритм усунення від влади Донецького кримінального клану. Про структуру розбудову, як мінімум. І за це відповідати, так, за свої слова, за вчинки, за заклики, за дії і за свої програмні засади. Відповідно, якщо сьогодні ми є свідками того, що йде процес укрупнення політичних гравців, консолідації на основі найбільш розбудованих партій, з найбільш чітко кристалізованою ідеологією, то це потрібно лише вітати. І це процес, який не можна зупинити, як не можна було зупинити вимирання динозаврів, як не можна було зупинити настання льодовикового періоду, як не можна було зупинити процес науково-технічної революції. Це елемент прогресу в політичній площині. Тобто справді зараз залишаються дієвими і активними, і актуальними ті партії, які щось себе реально представляють. З якими є реальна ідеологія, з якими є реальні люди, з якими є реальні прихильники, активісти, готові діяти і підтримувати свою політичну силу, які врешті-решт мають певний авторитет. Авторитет – це така річ, яка не купується за гроші ніколи, яка може бути дуже легко втрачена і дуже важко здобувається і підтверджується. Тобто, власне, це іспит на авторитетність. Зараз відбувається іспит на реальний політичний авторитет, на реальну політичну вагу. Тобто малим партіям треба все-таки зрозуміти, що вони можуть залишатися малими вічно. І так ходити а з одним прапором в руці. У цьому форматі можна існувати, насправді, що понад 50 років. Махання прапорами, голосні заяви, тотальна критика всього і вся, тотальне проклинання і звинувачення в всіх можливих гріхах кого-небудь за будь-що. Цей формат дійсно у форматі такого свого політичного атракціону справді може існувати дуже довго. Але зараз, коли ми доходимо до межі, і фактично вибори 2012 року, це є не просто іспит на українську демократію. Української демократії немає проблем, тому що ніколи не існувало ніякої української демократії за 20 років. Існувала її видимість. Тобто хтось зображав демократичний політичний процес, хтось на це погоджувався, що він є, а хтось фактично випадав із нього. Зараз ми є перед іспитом на буття і небуття України у тому форматі, в якому вона існує з 1991 року. Фактично, дійсно, бачимо і останні кроки влади у гуманітарній сфері, маю на увазі прийняття нової версії закону про засади державної мовної політики, і заклики не останніх осіб в державі, хоча і з тіньовим впливом, таких як Віктор Медведчук, до федералізації, свідчить про те, що дійсно добігає кінця той порядок денний, в якому ми жили 20 років. І Україна зараз буде стояти перед низкою серйозних виборів. Виборів не в процедурному значенні, як процедура голосування, а виборів ціннісних, буттєвих, світоглядових. Тобто бути чи не бути в тому форматі, в якому ми звикли жити. І на цей виклик треба давати дуже адекватні відповіді. Хто до цього не готовий, можливо, йому краще трошки поступитися місцем, або дійсно існувати в якомусь своєму віртуальному відокремленому світі. Тут питання, власне, по свободі виникає дуже часто. Там люди телефонують і прямі ефіри висловлюються, якби не всі розуміють, якби похід окремою колоною. Хтось там ще є під впливом таких мантр, котре це слово вживаю, про те, що всі мають бути тільки разом, всі мають злитися. Як бачимо, колгоспна система в Україні припинилася в існуванні 1991 року. В головах ще не припинили. Але колгоспний менталітет, на жаль, залишається. Так, тут треба наголосити на тому, що зараз не та ситуація, яка була 2007 чи 2009 років. Сьогодні наш похід на вибори окремою колоною не є походом на самоті. Це усвідомлений і узгоджений формат з нашими партнерами по опозиції. Тобто це не те, що ми демонструємо гордовиту якусь самодостатність чи амбіційність і декларуємо, що ми є одинокі у цьому процесі. Ні, ми декларуємо, що співпрацюючи з опозицією, поділяючи спільну мету, узгоджуючи
роботу по мажоритарних округах, ми все-таки за партійним списком виступаємо окремішно для того, щоб націоналістичний виборець, кількість якого зростає, мав можливість підтримати ту силу, яка є адекватна і актуальна на сьогодні. Ну, але вам... Ми цього виборця не можемо зрадити, бо без нас, окремішньо присутні, цей виборець просто не піде на виборчі дільниці. А він може бути критично важливий не тільки для перемоги над партією регіонів. Цей виборець може бути критично важливим для захисту результатів голосування, будь-яких результатів. Тому що наш виборець відмобілізований, свідомий, активний, він здатний вийти на вулиці і на майдани наших міст для того, щоб відстояти засади народовладдя, відстояти свій вибір, відстояти право українців жити в європейській державі. І без такого виборця, без виборця не розчарованого, а виборця мобілізованого, ну, надії дуже маленькі. Тому вам вигідно було б, я маю на увазі вашій політичній силі, виставляти на 12 округів 12 своїх кандидатів. Щиро кажучи, ви маєте горнило міської ради, ну, виборів місцевих, коли багато кандидатів по округах попроходило. Тобто, в принципі, це прагматично було б вигідно. Що може, скажімо так, змусити вас, ну, так, де якби поступитися? Це якби питання солідарності чи питання політичної співпраці? Це питання політичної тактики, те, що є на потребу на сьогоднішній момент. На сьогоднішній момент дійсно українське суспільство демонструє чіткий запит на узгоджені дії. Тобто партизанщина і махновщина зараз не пройдуть. Відповідно, ми свідомі того, що справді по трьох областях Західної України, по Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» могло би із серйозними шансами на перемогу виставити своїх кандидатів по всіх округах. Так. І виборці нас би зрозуміли. Так, виборці нас би зрозуміли, виборці нас би підтримали. У нас є дуже серйозна мобілізованість наших організацій у наших базових областях. І це не склало б жодної проблеми в плані ведення виборчої кампанії. Але насправді стоїть питання не просто проходження фракції націоналістів в парламент. Це завдання мінімум. Воно вже зараз здається не таким важким для виконання. Зараз є питання на порядку денному формування опозиційної більшості восени 2012 року на основі широкої коаліції опозиційних сил, до якої «Свобода» хоче увійти повноправним учасником. І тоді стоїть там питання не про те, щоб просто бути в парламенті, а стоїть там питання про обрання спікера парламенту, не може стати український націоналіст. Буде стояти питання про обрання нового прем'єр-міністра. Ще невідомо, хто не може стати. Та вже відомо. Буде стояти питання про зміни до Конституції України, якщо буде достатньо 300 голосів разом із іншими депутатами-мажоритарниками. Тобто це зовсім інший порядок денний, зовсім інший масштаб подій. І відповідно, зважаючи на те, якої величини задачі стоять перед нами зараз в стратегічному розрізі, ми розуміємо, що наші тактичні успіхи були б не виправдані, і виборець не зрозумів би їх. Я розумію. Але тут виникає питання, так? Тобто, навіть в разі перемоги, якщо «Свобода» буде мати певні, ну, якби в здоровому сенсі слова, апетити і претензії на участь у владі, у коаліції, то як може «Свобода» утворювати коаліцію з ліберальним фронтом змін, з лівоцентристською «Батьківщиною»? Я гадаю, перебільшеним дещо є ідеологічний розріз програмової платформи цих партій. Тому що назвати теперішню «Батьківщину» лівоцентристською лише на основі того, що колись ця політична сила хотіла вступити до соціалістичного інтернаціоналу, напевно, це буде перебільшення. Не, але до відповіді на ваше запитання, єдиний вихід у такій ситуації є прагматична програма дій. Не декларативна, не пропаганда якихось шлункових ідей, вибачте, як назвав би це Іван Франко, типу підняти всім зарплату на 300 гривень. Це не пройде. Йдеться про програму історію. Цього замало. Так. Це може бути. Так, але цього замало. Погоджуюсь. Йдеться про стратегічні 4-5 кроків. Перше, націоналізація стратегічних підприємств, збереження української економіки. В тому співпадаєте? Я не бачу поки що заперечень. Далі. Політична люстрація, усунення від влади кримінальників, усунення від влади капіталістів і комуністів. А тут цікаво. Це знаєте, серйозне спотикання, але я хотів би весь перелік проголосити. Добре. Це є захист державних засад гуманітарної політики. Напевно, йтиметься не тільки про захист української мови як єдиної державної, може йтися і про націоналізацію телерадіокомпаній як засобу впливу на державну політику в мовній сфері, оскільки більшість телерадіокомпаній належить не українцям. Природно, що вони не пропагуватимуть ані українських цінностей, ані української мови. Але є в світі практика, коли ця сфера націоналізується і служить інтересам суспільства і держави, а не якихось угрупувань великого капіталу, як це складається на сьогоднішній день в Україні. Ні, то називається «прийти на все готове». Ну, цікаво, ми ж не сперечаємося про перспективи втілення, а зараз накреслюємо концептуальну таку дорожню карту, як би сказав колишній президент України. Четвертий крок – це чіткий геополітичний вибір. Чи ми йдемо в Європейський Союз, чи ми йдемо в Євразійський Союз, що є неприйнятно, чи ми рухаємося третім шляхом? На це питання потрібно дати відповідь українцям, і для цього потрібні конкретні кроки і план дій. Що Україна повинна зробити за 5 років, щоб стати готовою для вступу в Європейський Союз? Так по цьому «Свобода» співпадає?
Я не бачу поки що перешкод. Не бачу перешкод чи концептуальних розбіжностей. А я в чому бачу? Я бачу в персоналі. Питання люстрації. Питання люстрації, звичайно, воно може бути ключовим, оскільки зараз, як бачимо цей термін і цю концепцію, також активно використовують наші союзники по об'єднанні опозиції. То не Большого має. П'ять років тому, звичайно, ми пригадуємо, коли звучав цей термін із вуст наших представників, із трибуни Верховної Ради, коли Олег Тягнибок ще був депутатом українського парламенту, говорили, що це не на часі, це пізно. А ми ж не говоримо про люстрацію там стареньких ветеранів КДБ 80-річних. Ми говоримо про люстрацію тих, хто за 20 років керував Україною, хто керував обласними державними адміністраціями, фондами державного майна, хто керував обласними управліннями МВС та СБУ, і тут очолює обласні прокуратури, хто керував Верховним Конституційним судом, ось ця номенклатура чиновників. Вона розраховує потрапити під дуже пильний електронний мікроскоп. Ось я хочу запитати, відповідно, от як собі Свобода буде бачити себе в одній коаліції, ну, якійсь певній коаліції, в випадку переможних результатів виборів, так? Як вона себе буде бачити в одній коаліції, наприклад, з політичною силою, де є Волков, де буде Жванія в списку, де буде Мартиненко, який профінансував це от об'єднану цю на Михайлівському площі, на Михайлівській площі. Шкода, що нас не профінансував. Да, ну, шкода, так. Треба, а то бачите, що завжди треба профінансування до нас чомусь звертаються, що да. Нас нібито фінансують якісь ефемерні, ну, так, тобто, невидимі благодійники. А тут ви знаєте конкретно, хто профінансував. Це ради. Ну, та, бо тому що це відкрита інформація, вже фактично відкрита інформація. Я до чого веду? Ви ж самі розумієте, що в списку об'єднаної позиції, так званої, та за Батьківщину, там 70% повалить всі фінансово-олігархічні такі середньокаліберні групи, які ще дихають. По-перше, так? Я гадаю, що це одразу на старті зменшує шанси цього списку десь відсотків на 5. Ну добре, нехай буде, але продовжуй. Тобто це треба бути свідомим цієї стратегічної помилки, яка припуститься за умови допущення великої кількості одіозних. Ви з ними зможете співіснувати потім, як єдина команда, де відповідальність буде ділитися на спільно? Запитання надзвичайно складне. Я гадаю, що відповідь на нього може дати якийсь перший простий тест. Тест на відповідальність заяв і декларацій діям. Тобто повинен бути проголосований один з ключових законодавчих актів, який ми вже готові запропонувати українському виборцю. Це конкретно і чітко розписаний законопроект про люстрацію. Він повинен презентуватись об'єднаною опозицією до виборів. А підпишуться вони? Ваші це колеги? Стане тестом на нашу спільну спроможність. Уявіть собі Турчинова, який підписує люстрацію. Можу уявити. Я ні. Ну, знаєте, можна, колись не можна, було, колись не можна було собі розвинути. Уявити винайдення парового двигуна. Колись не можна було собі уявити політику, ну, в космос. Але, слухайте, а неймовірно трапляється. Ну, ви думаєте, ну, Турчинов, звичайно, є одним з чільних представників тієї політичної сили, яка мала великі шанси на стілення змін в Україні за 2005-2010 роки. Очолював спецслужбу. Зараз ми бачимо, що є, ну, спільна загроза, яка нас об'єднує. Але це не означає, що ми тотожні у всьому. Ми зараз тотожні у тому, що об'єднуємося проти спільного ворога. Але ж ми не говоримо про те, що все забувається і все пробачається. Ті помилки, які допустились впродовж 2005-2010 років, мали своїх конкретних авторів. Гадаю, за ці помилки треба, як мінімум, вибачатися вже на старті кампанії і робити все для їхнього виправлення. Свобода вибачить цим людям ці помилки, якщо ці люди опиняться в парламенті разом з нею. Ще ми не ставимо ультиматумів. Сьогодні наш політичний стиль відрізняє те, що ми не говоримо із нашими партнерами і завтрашніми союзниками мовою ультиматумів. Мовою ультиматумів ми хочемо говорити з владою. Хочемо говорити мовою ультиматумів з Печерськими пагорбами. Хочемо говорити мовою ультиматумів з Кабінетом міністрів. Хочемо говорити мовою ультиматумів з олігархами, які вважають, що кишеньковий уряд і кишеньковий парламент забезпечує їм безбідне майбутнє на 100 років. От з ними ми будемо говорити цією мовою. Наприклад, от як би це мало виглядати? Конфігурально. Вноситься законопроект, законопроект по мови. Вноситься... Там про мови, так? От влада вносить законопроект про мови регіональні. Мова ультиматумів від Свободи. Як би мало виглядати? Цей законопроект однозначно оцінюється як такий, що зашкоджує територіальні цілісності України. Що далі? Ми говоримо про те, що після цього обласні ради відповідно приймають рішення про те, що цей законопроект не буде виконуватися на території, де люди обрали собі владу, яку вважають за потрібне, оскільки цей законопроект суперечить Конституції України. Ось це і є модель федералізму Віктора Медведчука. Модель федералізму Віктора Медведчука полягає в іншому, що цей федералізм колись спуститься згори. То інше, а справжній, так, європейський федералізм завжди формувався іншим чином, знизу. Я тобто не так. З базових регіонів, областей, де люди усвідомлювали свою тотожність і захищали свої права. Ці права були дуже різні, від мовно-етнічних і релігійно-культурних до економічних. І відповідно Україна теж може стати полем битви різних моделей,
адміністративно-територіального устрою. Власне, цей термін, такий достатньо дискредитований, демонізований термін, би замінив на абсолютно нормальний європейський термін, називається децентралізація. Так, є поняття субсидіарність, децентралізація. Ми повинні цю країну децентралізувати, бо вона настільки... Повернути владу людям, що українці є джерелом суверенітету. Не президент є джерелом суверенітету, не Кабінет міністрів, не Верховна Рада. Джерелом суверенітету є народ. А хто складає народ? Українці, що населяють Україну у всіх областях України. Так, власне, як це можна зробити, якщо в коаліції, опозиції, поки що в опозиції напередодні виборів, ідуть люди, в яких мислення є централізоване. Це є колишні спікери, колишні міністри, колишні прем'єр-міністри, колишні віце-прем'єр-міністри. Це є люди, політики, в яких мислення є абсолютно таке києвоцентричне. Я гадаю, в негативному сенсі цього слова. Під тиском, організованим тиском регіональних еліт. Це обов'язково треба робити. Це треба розпочинати процес переховання вже. Перекування і перевиховання української політичної еліти. Напевно, зрозуміти, що ніхто її нічим не зобов'язаний, а навпаки, вона зобов'язана, в тому числі виборчою підтримкою, регіонам. Тобто не регіони зобов'язані давати якісь виборчі показники десь туди, в Київ, а центральні штаби опозиції повинні працювати максимум на те, щоб ідеї політичної платформи об'єднаної опозиції відповідали цінностям і запитам населення України різних областей. Відповідно, ми повинні максимально захистити те, що складає базу наших конституційних прав. Так? Право на безкоштовний медичний захист, право на освіту, право на робоче місце, яке у нас брутально нехтується і нівелюється. Повинні захистити право наших співгромадян на чесне правосуддя. Але це якби слова, речі, да? Так? Але ці речі мають конкретне наповнення. За кожним із них вже стоїть конкретний законопроект. Ми вже можемо презентувати сьогодні. От судова реформа. Про неї говорять в Україні 20 років. Виборність суддів, вже так? Пропоную, яким чином? Виборність районних суддів мешканцями, так, громадянами. Виборність суддів апеляційного суду суддями районних суддів. З 13-го року це вже може бути? Безперечно. Тобто це, ви говорите дуже впевнено, так? Ніби так. В мене сумнів нема жодних. І, відповідно, судді апеляційних судів обирають суддів Верховного суду. Всі інші спеціалізовані суди просто не потрібні. Ні Конституційний суд, який може бути окремою палатою Верховного суду, ні інші там підрозділи просто виявляються непотрібні. Струнка і несуперечлива система правосуддя, яке обирається громадянами на низовому рівні, і, відповідно, потім обирається фаховими професійними суддями на вищих рівнях, на рівні апеляційного суду, на рівні Верховного суду. Я чого говорив про централізоване мислення, бо я собі не уявляю, наприклад, якщо якийсь політик великий, наприклад, там Арсеній Петрович Яценюк, та амбіції бути прем'єр-міністром. Або така президентом, хто знає. Там ці амбіції якби пруть. Це видно, просто виборці це бачать. І це, в принципі, не є зле. Коли амбіції є, це добре. Але така людина, вона мислить як? Слухайте, що в моїй країні, де я буду при владі, що буде хтось вибирати мені голів адміністрації? Буде хтось мені вибирати губернаторів? Це моя вертикаль. Чого це? Думаєте? Тобто, я думаю, що перехід тут є момент популізму. Знаєте, це мені нагадує Людовіка XIV з його сакраментальним «Держава – це я». Так. Якщо ми не заявимо сьогодні вже чітко, що держава – це ми, а ви всі відійдіть на бік, будь ласка, і почекайте, поки ми скажемо своє слово, ми ніколи не змінимо Україну. І ми це повинні робити вже і фактично під тиском знизу, під тиском навіть регіональних осередків політичних партій, під тиском регіональних еліт і під тиском місцевих рад, фактично повинна формуватися порядок денний об'єднаної опозиції. Так, те, що не пройде апробацію отаким от низовим, скажімо, внутрішнім ідеологічним референдумом, не може просто виноситися як програма об'єднаної опозиції, що буде працювати вже в парламенті. Отут і питання. А дійсно, а що заважає вашій політичній силі, яка, в принципі, достатньо громістко представлена в місцевих радах, власне, починати це знизу? Бачите, наприклад, грубо кажучи, в якомусь районі голова радміністрації ставить палки в колеса, не звітує, робить, що хоче. Що заважає депутату районної ради, створити районний виконком, цього голову адміністрації сказати йому «гуляй лісом», ти вже себе дискредитував. Фактично, Остапе, зараз ви озвучите той сценарій, який може бути апробований і втілений вже наприкінці цього літа. Але це буде сприйматися як передвиборча штука. Що заважало до останніх років? Я гадаю, що рівень мобілізації недостатній в суспільстві, недостатній в судовому рівні загрози. Це чомусь могло би сприйматися, знаєте, якісь містечкові політичні ігри, якісь незадоволені політичні амбіції, так як це часто дійсно бувало. Але це можна робити системно? Але зараз це потрібно на рівні системи внести вже в контекст передвиборчої кампанії, я гадаю. Або, наприклад, по області. Ми ставили двічі питання про недовіру голови обласної адміністрації. Пам'ятаємо, що воно зависло на рівні дуже невеликого браку голосів. Є механізми. Я думаю, що юристи, і правники, і просто політологи... Ці механізми в Україні не застосовувалися з 94-го року. Фактично, ми 18 років жили в вакуумі місцевого самоврядування. Зараз ми до цього близькі, щоб в випадку загрози нашій самобутності, в випадку загрози нашим конституційним правам, в випадку загрози існування взагалі української України,
Цей механізм може бути запущений як захисний, але він не є єдиний. Механізм повинен бути комплексний. Це і присутність людей на вулицях, які відстоюють свої права. Це і конкретна адресна блокада і бойкот тих чиновників, які фактично перетворили підпорядковані адміністративно-територіальні одиниці в феодальні вотчини. Це і конкретний такий медіа-пресинг з боку засобів масової інформації. У нас же опозиція говорить, люди за нею. На рівні області ми це вже спостерігаємо. У нас вже є певні напрацювання, ми бачимо практику успішної взаємодії засобів масової інформації, громади і органів місцевого самоврядування. Я гадаю, що до осені ми показово такий приклад громаді надамо. Усунення одіозних корумпованих чиновників саме шляхом такої взаємодії. А зорієнтуйте, де це буде? Я гадаю, ми в серпні поговоримо про це предметніше. Це буде Львів. Зараз буде Євро 2012, зараз про це говорити передчасно. Добре, це буде Львів, область, райцентр. Я гадаю, йдеться про масштаби області в даних системі координат. Добре, дякую за таку заяву. Є остання соціологія, ви, напевно, також і даєте, Свободі зараз дають. Аналізую дещо. Да. Ну, це таке, це попереднє, ще півроку є 4-4 дають. Ну, якби не проходить, так? Ну, фактично, на рівні соціологічної похибки можна говорити про те, що це може бути і 5-4, але ми розуміємо, хто буде рахувати голоси. Ми останнє забули відзначити, кампанія не розпочалася. Ну, це зрозуміло. Впродовж кампанії розуміємо, що проценти виборчої підтримки можуть зростати не просто на кілька пунктів, а в рази. Але в процесі кампанії ще влада не починала навіть працювати. А влада системно працює. Уточнюю вашу позицію. Влада системно працює проти опозиційних кандидатів. Це вона ще не працює. Податкова працює, УБОС працює. Це ще не працює. СБУ працює. Але превентивна зачистка вже розпочалася. Розминка. І ця розминка вже завершилася. Вже йде нормальна така рутинна робота, мені здається. Тому ми повинні бути свідомим того, що влада вже задіює свій ресурс. Добре, а ви як мажоритарний кандидат? Ви а можливо і ні. Ну, вас називають як фактично від Свободи одним із мажоритарних кандидатів. Ну, те, що обговорюєте, це не факт. Але якщо так станеться, що ви би були мажоритарним кандидатом, ви готові пройти всі ті люстраційні моменти, всі ті критерії руху, ніяких проблем, чесно, тому що ходу, мене знайомий, напевно, в комплексі з цими всіма критеріями, але гадаю, що як людина, яка ніколи не мала власного бізнесу, ніколи не працювала на державній службі, ніколи не, скажімо, не був представлений у якихось владних конфігураціях, які могли би заплюмувати честь нормальної людини, я гадаю, що бояться мені абсолютно немає чого в даному випадку. Тобто ви за спікера говорили, що Тягнебок би пасував би на спікера? Гадаю, в тій ситуації, яка зараз складається в українському парламенті, цілком би пасував із такою виховною та педагогічною метою. А ви би в якому комітеті? Це передчасно, абсолютно передчасно. Думаю, що це зараз не принципова річ остання. Ну, але цікаво. Чим, мене цікаве питання вам... національної безпеки і оборони та боротьби з організованою злочинністю. Ясненько. Добре. Ще останнє запитання, власне, по мажоритарній частині, бо вона, знову ж таки, напевно буде цікава. Це те, чомусь, що найбільше цікавить людей, оскільки якась певна інтрига, вона інтерес підігріває. Так. А тут питання, знаєте, питання, якби за кого голосувати. Бо я, наприклад, би ніколи не голосував за людину, це суб'єктивна думка, яка не має своєї машини, яка не має нормального будинку житла, яка не має нормального фінансового забезпечення, тому що для мене це буде виглядати, ну, якщо ти, ну, типу, сам себе Остапа, ще зараз не створив. Ви креслите 90% виборців. Якщо 90% наших виборців не мають власного автотранспорту і не мають власного будинку. А виборці повинні голосувати не за таких, як вони, а за кращих. Це тобто, суперечна думка, що найменше. Добре, думаю, що виборці, причому європейські виборці, голосують саме за тих, кого за вони бачать відзеркаленням у собі, тому що вони самі середнім класом. Так. А оскільки в нас немає середнього класу, він формується, то виборець український хоче голосувати за тих, хто завтра стане запорукою існування середнього класу. От, Юрію, от ви стали депутатом, так? Не придбав автомобіля Toyota Land Cruiser чорного Лексуса, не придбав вілли на 3 поверхи. А от 2000... Абсолютно чітко декларую свою декларацію про доходи. Це 2500 гривень на місяць. А я не про депутатську роботу. Ну, я ж превентивно вже. Рада, там безкоштовно ви працюєте. Почнемо з того. А в депутатів... Я гадаю, що дивлячись, наприклад, деяких наших колег, на жаль, сумний, з інших областей України, не буду вказувати пальцем на них, там люди стають мільйонерами за половину каденції депутатом міської чи обласної ради. А будете брати, наприклад, там допомогу на оздоровлення, на якісь там всякі? Знаєте, такі, я гадаю, нехай наші опоненти, які зараз в парламенті демонструють таку силову налаштовність, нехай вони будуть брати допомогу на оздоровлення. Думаю, вона їм знадобиться. То ви ідейна людина? Я думаю, це не я сказав, а так, тому ті, хто мене знає. Так. Ну, ви ж мене знаєте давно, відповідно. Я вас знаю, тому це... У Львові, напевно, така думка десь існує, і, напевно, вона коректна. Добре. Дякую вам за цю розмову. Навзаєм. Дякую за гарні відповіді. Сподіваюся на змістовні запитання. Дякую вам. Сьогодні у нас був в гостях Юрій Михальчишин з Українського об'єднання «Свобода». Щиро дякуємо за увагу.